Сядь. Успокойся. Просто я скажу, Іра цього року святкує 25 років своєї творчої діяльності. Так? Друзі, це насправді браво, тому що мені завжди приємно сидіти поряд з людиною, яка робила український шоу-бізнес, і то є факт. А ти сказала в інтерв'ю раз в Віті, що він буде твоїм 35-м чоловіком. Ми вирішили зробити все дуже швидко і якісно. Весілля в студію! Весілля! Я задоволена. Дуже. Ось і настала та щаслива година, коли два співучих серця, що линуть одне до одного, зіллються в єдиному пориві і заб'ються в унісон у сумісному всеукраїнському турі. Але перед тим, як каравела пісень понесе вас у бурхливий океан гастрольного життя зі всіма трансферами та побутовими райдерами, ми маємо знати, що і в бурю, і в штиль, і в аншлаг, і в пустий зал ви будете разом плисти по горизонту злагоди. Вікторе, чи погоджуєшся ти не казати на колишніх чоловіків Ірини Білик «Олені-олені»? Погоджуюсь. Ірино! Чи згодна ти не вступати у творчий зв'язок з іншими співаками, танцюристами та продюсерами, доки контракт не розлучить вас? Я не знаю. Так і запишемо. Вікторе, чи згоден ти заради Ірини фарбувати кучери? То в білий, то в помаранчевий, то в чорний? Ну, кучері ні, в цьому місці можна, де випало. Добре. Весільний рушничок ми стелем перед вами. На рушник стати, щастя мати! Рушник в студію! Хто першим ступить на цей рушник? Той мужик, той і буде першим співати у турі! За давньою... Фотофініш! За давньою народною традицією просимо парів вкусити караваю. І той, хто від караваю відкусить найбільший шматок, той може співати під фанеру. У нас фанери не буде, бо буде живий оркестр. Ми не будемо кусати, ми заберемо каравай з собою в тур. Заберіть його з собою, бач, які практичні люди. Якщо є в залі люди, які проти стосунків цих людей на найближчі півтора місяці, хай встануть і назвуть причину, або замовкнуть назавжди. Я скажу ще. Або замовкнуть назавжди. Відпустіть цих голубів, нехай вони понесуть душу раба Божого на небо. Молоді можете обмінятися весільними дисками! Одягніть, будь ласка, диск на мізинчик. Вітя, роби скрейч. Як це? Владою, яка дана мені притулою. А мені педаном. Вікторе, Ірино, ми оголошуємо вас дуетом у білих чих! Гірко молодим! Гірко молодим! Гірко! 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 Мало! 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 А тепер старшому дружині, старшому дружці. Шановні молодята, вам несказанно пощастило. Адже на вашому весіллі будуть співати Ірина Білик та Віктор Броньо! Тобі хотілося тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла.
хочеш.